Традиційно о 17-й щоп'ятниці у мене в студії народні депутати. Це Григорій Шверк від фракції «Блок Петра Порошенка» та Андрій Лозовий від фракції «Радикальна партія Ляшка». Добрий вечір. Добрий вечір. І у цей останній повністю літній тиждень говоримо про початок осінньої сесії в парламенті. Чого очікувати? Про резонансні судові процеси, які проанонсовані на вересень, про візи з Росією та про багато іншого. А розпочнемо з такого. Днями поширили інформацію, що Генпрокуратура працює над новим списком подань про зняття депутатської недоторканності з 40 нардепів з різних фракцій. Про це повідомило видання «Апостроф», посилаючись на джерело в ГПУ. В списку, ну, наприклад, від БПП Сергій Лещенко, від радикалів Ігор Мосійчук і Андрій Лозовий, який у нас в студії, до речі. Четверте подання буде, хоча це від мене дивує, що такий поважний канал як «Експресо» цитує видатного фейкороба «Апостроф». Ця інформація є фейковою. Хто з якої причини її розмістив, я не знаю. Абсолютно певен, що там того ж Лещенка подання бути не може. Особи, які на короткому повідочку американського посольства, у пані Йованович, які слухняно виконують ці команди, їх бояться чіпати в цій країні. Але про деякі подання, які тут згадуються, наприклад, мені, про, я не щодо Мосійчука, говорили ще кілька місяців тому експерти, що це можливо. Також я просто проанонсую, що там говориться про такі прізвища, як Наталія Королевська та Микола Скорик від «Опоблоку», В'ячеслав Богуслаєв від «Волі народу», позафракційний Віктор Чумак та багато інших. Ви вважаєте, що це фейк і що такої хвилі подань не буде? Може бути хвиля подань, але конкретно ця інформація, конкретно цей перелік є фейком абсолютно. По тому ж пану Скорику, ми рік тому, майже 7 вересня минулого року, чули з вуз генпрокурора про те, що буде подання, його досі нема. Конкретно пан Скорик, і це зафіксовано на відео, вся доказова база, конкретно пан Скорик, будучи головою Одеської облради, в кінці лютого 2014 року особисто керував тітушками, які били активістів Одеського Євромайдану, які його калічили. Те, що досі нема подання і не було, це позорище. Натомість може бути знову подання на політичних опонентів нинішньої влади. В тому числі я не виключаю, що на мене буде подання. Я думаю, вже в книгу рекордів Гіннеса подати вже було 3. Я сидів з помічниками, читав на іноземних сайтах досвідово, чи були такі прецеденти, 3 на кого не було. Тому, ну, а до речі, я думаю, всім глядачам цікаво, чи веде зараз прокуратура щодо вас якісь дії у справі, яка була приводом до подання на зняття недоторканності, не підтриманої парламентом. Ну, справа ж бредова. Якщо там провадження від 20.06, подання від 21.06, якщо там рішення суду дозволити ДФС позапланову перевірку, а висновок ДФС, що перевірка планова, тобто це все настільки шито білими нитками, настільки все зроблено незграбно навіть, ну, вже фальсифікуйте на людини якісь обвинувачення. Тобто все замовкло, хорошого нічого юриста не відбувається. Я не знаю, ну, я ж Генеральної прокуратури, аж навпаки. На вашу думку, що стає на заваді? Абсолютно згоден з колегою, тому що є громадська думка, тобто знят, і це абсолютно чітко ми маємо зробити, і це питання честі для цього парламенту, позбавити усіх народних депутатів недоторканності. Я теж не підписав проект Левченка, хоча щиро підтримую саму ідею, але не тільки тому, що там достатньо сиро написано, немає чітко розписано, що є депутатською діяльністю, а за що народного депутата можна карати. Тут я трошечки, зробивши крок назад, світовий досвід, він насправді інакший. Більшості цивілізованих країн в тій чи іншій формі є певна недоторканність парламентаря, яка убезпечує його для політичної діяльності. Не усіх. Є, наприклад, Нідерланди, де її немає взагалі. Є Франція, де воно діє тільки на період сесії. Є чудові країни, де нема, в лапках, де нема депутатської недоторканності, наприклад, Намібія, де от поширений канібалізм, це очевидно, щоб депутата можна було з'їсти. В більшості цивілізованих країн депутатська недоторканність є, але у нас її треба знімати. Це є тут очевидна громадська думка, і це дуже злить суспільство в той час, коли нам потрібен спокій, єдність, в той час, коли нам треба, щоб громадськість має розуміти, що її чують. Депутатську недоторканність треба знімати з усіх депутатів. Що заважає? І ми на з'їзді радикальної партії 6 років тому проголосували таке рішення. Разом з тим, чому я ніколи не підпишу проект Левченка або аналогічний до нього? Абсолютно дурниця. Це
точки зору нормальної державності, знімати недоторканність депутатів, при тому лишати недоторканність суддів. Тобто зараз, що потрібно зараз? Зняття депутатської недоторканності, остаточне зняття недоторканності суддів, закон про тимчасові слідчі комісії і закон, про який передбачає процедуру імпічмента. Тому що зняти з одних депутатів недоторканність – це шлях до узурпації влади в країні, а в країні має бути баланс, має бути демократія, будь-яка особа має бути притягнена до відповідальності випадки злочинів. Зараз ми бачимо відверті, наприклад, якщо тут час і історія покажуть, чи я правий, якщо буде доказова база по тому, що чинний генеральний прокурор фальсифікував, чи колишні, чи ті, що буде дофальсифікували ті чи інші провадження проти політичних опонентів, то як він буде нести відповідальність, якщо у нас нема закону про ТСК? Якщо уявити, що президент вчинить якийсь злочин, то як він буде відповідати, якщо немає закону про імпічмент? Тому тільки в комплексі позбавити недоторканності в тій чи іншій формі, яку навіть депутатів, суддів, всіх чиновників, включно з президентом. Зараз ми до цього перейдемо. Ну, а те, що ми згадували щодо анонсування певними ЗМІ хвилі нових подань від Генпрокуратури. В принципі, якщо згадати завершення 8-ї сесії парламенту, не дивно, якщо з цього почнеться 9-та сесія. 6-ї, 7-ї, так. Відповідно, на вашу думку, з чим може бути пов'язана така активність, така ця нова хвиля подань від Генпрокуратури? Тобто дивіться, це насправді боротьба з корупціонерами, чи це піар, просто кажучи? Ні, дивіться, так, Пантелеймон Куліш писав, що в Україні правда і брехня ходять, як дві сестри за ручку. Тобто взяли трошки правди, взяли очевидні речі, те, що Генеральна прокуратура далі подаватиме на інших депутатів, подопридумували, подописали, подали за істину. Сама ж ГПУ, до речі, спростувала цю інформацію. Але мені здається, що ми зараз от займаємося дурницею, що це так обговорюємо, обсмоктуємо, людям все це осточертіло слухати насправді. Люди хочуть, щоб депутатську недоторканність зняли. І присутні в цій студії це підтримують. А безкінечне оце обговорювання, воно просто ще більше злить людей. Аби не взорвав хтось Верховну Раду чи розстріляв депутатів, людям би це теж сподобалось. На сьогодні є колосальний градус ненависті в суспільстві. У нас є не тільки до політиків, не тільки до депутатів, один до одного. Відкрийте Фейсбук-стрічку, подивіться. А звідки береться ця ненависть? Ненависть береться з того, що в країні найвищий рівень безробіття. Ненависть береться з того, що у багатьох людей немає роботи, чи є робота, але немає нормальної зарплати, за яку вони можуть своїх дітей прогодувати. І це породжує ненависть. А нормально жити, нормально розвиватися, суспільство, в якому такий високий градус ненависті, теж жити не може. Виходить, це замкнуте коло. І треба думати, як розривати це замкнуте коло. І в тому числі це зняття депутатської недоторканності. Це очевидно правильна річ. Я не бачу потреби це обговорювати. Ми це обговорюємо місяцями, кожен у всіх ефірах, з усіх трибун, але людям від того, це ж на хліб людина не намаже. Ну, поки ця недоторканність необмежена, ми це будемо обговорювати. А та людям осточертіло, що ми це обговорюємо. Нам треба обговорювати те, як змінювати країни, як дати людям роботу, зарплату, як захистити українську культуру. Припускаю, що восени ми побачимо новий виток активності НАБУ і прокуратури. Можливо, що об'єктами цієї активності стануть не лише народні депутати, а щодо кого можуть вестися ці активні розслідування, ми поговоримо одразу після коротенької паузи. Нагадаю, що мої гості – це народні депутати Григорій Шверк від БПП та Андрій Лозовий від РПЛ. І ми обговорювали точку зору політологів про те, що осінь пройде під знаком цілої низки на здоров'я резонансних судових процесів, які вплинуть на ситуацію в країні. Політолог Володимир Фесенко згадував і справу Насірова, і справу Мартиненка, і також згадують політологи слова генпрокурора Луценка про те, що кримінальне провадження може бути відкрите стосовно кількох міністрів. На вашу думку, хто це може бути? Це безумовно важливо, це хоча б якийсь акт, я забув слово, на жаль, хоча б якийсь акт возмездя. Зрозуміло, що Януковича очно судити ніхто не буде. Зрозуміло, що він сюди не приїде. Зрозуміло, що та московська влада, яка є зараз, до останнього його ховатиме і витягатиме з його кишені ті гроші, ним набуті в шлях відвертого грабування країни, які вивозилися вантажівками. Ці гроші з кишені Януковича за вказівкою його господарів в Кремлі йдуть на війну на Донбасі, йдуть на вбивство наших героїв, йдуть на
вбивства мирного населення, знищення інфраструктури, на розхитування ситуації тут. Ми всі бачимо просто, як це 23-й. Ми говоримо, я абсолютно згоден з колегою, тобто ми повинні говорити про ті речі, які є життєстверджуючими для країни, про розвиток економіки, про захист культури, про посилення обороноздатності, про те, як врятувати країну. Ми бачимо, що і по вчорашніх подіях, що Москва просто біситься. Ми бачимо про те, що московські консерви просто вскриваються. Вчора на параді не було жодного депутата з опоблоку, жодного депутата з Батьківщини. Це демонстрація їхньої позиції, це демонстрація їхньої відданості їхнім господарям у Кремлі. Прес-служба Юлії Тимошенко заявила про те, що вона святкує День Незалежності. Такий коментар, це вдуматись просто. Це людина, яка двічі була прем'єр-міністром, людина, яка, я маю на увазі Юлію Тимошенко, людина, яка претендує на президентську посаду, і вона не може знайти час прийти на парад. Жоден з депутатів фракції не може знайти час вшанувати пам'ять тих героїв, кого немає вже з нами, підтримати українське військо. Ми бачимо, що пан Метіс з трансатлантичний через Атлантику міг перелетіти, а Тимошенко і Бойко не можуть приїхати з Конча-Заспи. Опоблок взагалі, там окремі персонажі просто глумляться над тим, як наші герої сьогодні, мабуть, найдраматичніший час за останні багато років захищають нашу країну. Це 23-я війна, яку Росія веде проти України. І вони розуміють, що вже, я все-таки сподіваюся і молю Бога, що ми Рубікон державності вже пройшли. Про те, що ніколи Україна не розвернеться назад, а буде по цьому гаслу хвильового геть від Москви. Але щоб ми перемогли остаточно, ми маємо перемогти на 4 фронтах. На фронті військовому, на фронті інформаційному. І я маю на увазі не тільки інформаційну агресію безпосередньо, яка йде в тому числі через серіали, ми з вами обговорювали в перерві, а й ту інформаційну агресію породжує і наш внутрішній розбрат, і та колосальна ненависть, яка є сьогодні в суспільстві, і те бажання бити один одного замість того, щоб піднімати країну, замість того, щоб розвивати її. Чи не найважливіший фронт, фронт економічний? Кодати тим людям, яких, вибачте, які зазомбовані московською пропагандою, вони в неї вірять, в тому числі, тому що в них немає куска хліба. Дайте їм роботу, дайте їм нормальну зарплату, і вони будуть інакше дивитися на цю країну. Тому що колега навів чудовий приклад по зростанні економіки. Я наведу інший. Китай зростання ВВП за минулий рік 9%. Вони вважають, що це мало. Насправді, якщо бути об'єктивним, я депутат опозиційний, дуже багато критикую владу, але завжди критикую справедливо. Менше з тим. Об'єктивно. У нас є по макроекономічних показниках є зріст. Він є, об'єктивно це так. Але хіба маленький українець його відчує? Більшість українських родин цього не відчує, тому що багато підприємств не витримали девальвації гривні. Я наведу простий приклад. Наприклад, да, в підприємства, які виробляють харчову промисловість і мусять купляти в доларі якісь інгредієнти за кордоном, там спеції, горішки, а реалізувати тут продукцію в гривні і в силу рітейлерів через відстрочку 70%. В кого був якийсь там, вибачте, там підшкірний жирок там фінансових запасів, ці підприємства витримали. В кого їх не було, нема. У мене на Рівненщині позакривалось багато підприємств. Ми маємо думати про те, як дати людям роботу, нормальну зарплату і впевнені завтрашньому дні. Цей парламент при всій часто справедливій ненависті суспільства до нього, при тому, що цей парламент не відповідає вимогам суспільства, це очевидно. Менше з тим, в цьому парламенті, в тому числі за ініціативою радикальної партії, були проведені речі, які допомогли країні зробити кілька кроків вперед. Зараз це заборона на експорт лісу-кругляка, це заборона на експорт металобрухту. У мене на Рівненщині, на сусідніх Житомирщині, Волині, Львівщині, Хмельниччині повідкривалося за останній час купа невеличких деревообробних підприємств. І це чудово. Людей є робота, в людей є впевненість. Багато цих людей жертвують сьогодні на армію, волонтерять. Раніше те, що то хотіли робити, не мали просто можливості, сьогодні вона є. От над такими кроками маємо працювати. Ну і четвертий фронт, безумовно, міжнародний. Ну ви, до речі, згадали інформаційний фронт, згадали боротьбу з пропагандою російською. От прокоментуйте. Уважно слухав. Я вітаю розслідування щодо каналу «Інтер». Знаєте, Черчилль любив говорити про те, що демократія найгірша форма державного устрою, але нічого краще не придумав. Безумовно, щоб в Україні було справжнє демократичне суспільство, відповідний державний апарат. Але в мене думка трошки інша, тому що час війни – це період приймати інколи жорсткі рішучі кроки. Я дуже добре пам'ятаю, в кінці лютого 2014 року парламент
який, як завжди, в критичних для державності ситуаціях державу рятував і в 91-му році, і в 2004-2005 роках, і під час недавніх подій, і, не дай Бог, знов ситуація в країні запалає, я певен, що саме парламент братиме на себе відповідальність і рятуватиме країну. Так от, тоді з політичної волі приймалося дуже багато рішень, без яких ми втратили б набагато більше території. І я прихильник в час війни, в час агресії, в тому числі дуже жорсткої інформаційної агресії, діяти жорстко. Канал Інтер, поза всякими сумнівами, давно має бути заборонений. Включіть новини Інтер, я купа розслідувань по тій же пані Столярові. Просто інформаційно гвалтують, вибачте, голови людей, інформаційно гвалтують і дітей в тому числі, через маніпулятивні новини, відверто брехливі, які дають конфлікт в Україні як громадянську війну. Це базова задача російської пропаганди. І для цього ж і на Russia Today дають зараз 25 мільйонів Франції. Хоча конкретно щодо Франції, мені здається, тут більше міра істерика. Вони інвестували роками гроші в Марін Ле Пен в Національний фронт, а тут воно все пшик. Ну, що ж треба робити? Франція... І попри те, що президент Еммануель Макрон називає їх органами брехливої пропаганди, вони все одно запускають свої проекти. Ну, це питання, да, демократія теж має свої недоліки. Бачите, Франції президент не може. Дозвольте, я завершу. І коли ми... Я тут якраз загрози не бачу, це просто приклад істерики кремлівських пропагандистів, або як покійний Борис Єхімович Німцов казав, пропагандонів. До речі, от вони це... позавчора померла людина, яка чергувала на місці вбивства Німцова, його вбили побоями. Зі словами «ти що, Путіна не любиш». Ось так, на жаль, це для Росії типова реальність. Да? Закон Тайга і прокурор Медведь. Ну, вони такі є. І ця країна хоче просувати свої цінності в світі. Слухайте, ця країна, порівняйте, я якраз читав, коли була можливість трошки відпочити, якраз читав про Росію до Петрову. Це кінець 17-го століття, часи Олексія Михайловича, коли вже світ став відносно цивілізований, там не можна дітям гратися з собакою, бо це дика тварина, не можна було грати на музичних інструментах, при тому, що в Київській, саме в Київській Русі вони були, а в Московському царстві було заборонено. Могли, значить, навіть в кремлівських палатах посуд мили раз на тиждень, і гниле м'ясо навіть з мухами не викидали, варили вші, пили не самогон, а брагу, лінь було зробити самогон, так як в інші слов'янські народи гнали там в селах. Тобто це дикий народ, я не хочу образити, там є інтелігентні, розумні люди, такі як вони.